У виставі «За крок до тебе. Ілюзії життя» йдеться про складні стосунки між батьками та дітьми та мрії, що ніколи не стануть реальними. Нелегкий вибір, який на кожному кроці постає перед людьми, а зробивши його, люди нерідко стають нещасними. Усі ці емоції та почуття актори театру протягом 2 годин спробують передати глядачам. Виконавець ролі Олександра, актор Євген Лацік, розповідає, його роль складна в першу чергу тим, що герой за характером йому не притаманний, а по-друге, дуже виснажлива психологічно. Роль дуже різка. Різка через те, що молодий чоловік в своєму житті мав дуже багато, що можна купити за гроші. І дуже мало тої любові. І от через те він якийсь такий злий на весь світ і на самого себе. «За крок до тебе. Ілюзії життя» – п'єса, яка потребує неабиякої самовіддачі, розповідає виконавиця ролі Вікторії, заслужена артистка України Ярослава Мосійчук. І хоча на сцені акторка зіграла чимало героїнь, Вікторія для неї особлива. «Цікава своєю екстравагантністю, цікава якимось, знаєте, таким шляхом полезу. Для акторів це, знаєте, ніхто не відміняв садомазу в акторській роботі. От саме, по-моєму, у всіх такі ролі, в тому числі і у мене. Я адвокат своєї ролі, тому говорити щось негативне не можу, навпаки, все виправдовую. Люблю свій персонаж, вживаюся. «За крок до тебе. Ілюзії життя» – одна із перших робіт Миколи Коляди. Та попри це вона вражає своєю глибиною та високим психологізмом, каже Ярослава Мосійчук. Вистава справді варта того, аби її побачили, стверджує акторка. Знаєте, от навіть такий приклад, коли Катя говорить, коли люблять, все барвисте, все кольорове. Уявляєте, коли люблять, ми справді, коли любимо, ми кращими стаємо, весь світ кольоровіший. Ну, мені здається, що варто прийти, ми намагаємося, ми худнемо, витрачаємо сили, здоров'я і дуже хочемо, аби прийшов глядач. Серед робіт молодих драматургів дуже важко знайти справді достойні уваги, каже режисер-постановник вистави та відповідальний за музичне оформлення народний артист України Олег Мосійчук. А от Микола Коляда зумів зацікавити, адже його п'єса про справжнє життя без прикрас. П'єса піднімає найболючіші проблеми, скажімо, моралі, проблеми буття і молоді нинішньої, і старшого покоління. Чи праведно ми прожили, проходили по цій Божій землі певний період, народивши дітей, які вже виросли? Чи, що, як діти оцінюють, скажімо, той пройдений шлях нами? Чи, скажімо, ті вічні речі любові, прощення, які є в п'єсі, вони, думаю, хвилюватимуть, хвилювали і будуть хвилювати ще довго. На прем'єрний показ вистави «За крок до тебе. Ілюзії життя» театр запрошує у неділю 23 червня. Також на п'єсу можна прийти 27 та 29 червня та на закриття театрального сезону 30 червня.